Я перепрошую, технічні проблеми, але ми повертаємося. Ми далі ведемо трансляцію з колоною автомобілів, які доставляють дрова, їжу та інші речі на Майдан. Їх незаконно зупинили працівники ДПС, які, поки ми приїхали, скрилися. Зараз ми супроводжуємо цю колону, намагаємося під'їхати до Майдану з іншої сторони. Я думаю, що вже проблем не буде, надіюся на це. Ззаду з нами їдуть всі автомобілі. Зараз ми зупиняємося для того, щоб зачекати всіх машин, які їдуть за нами. Ось вони їдуть позаду. Людям, які стоять за зміни в цій країні, за системні зміни в країні. На Майдані. Ти просиш мені сказати чи ні? Я пояснив, я провожу машину. Ейфорін, я думаю, що проблем з цим немає, тому що така кількість дров, яка тут перевозиться, не вимагає якихось документів. Крім того, наскільки я зрозумів, ребят, документи на самі дрова міліція не вимагала. Вимагала виключно якийсь незрозумілий дозвіл для просування центром Києва від КМДА, яке, нагадаю, зараз не працює. Сьогодні була спроба проведення, ось і проїжджає якийсь ескорт. Кортеж. Десь поїхали, щось, якесь тіло повезли, яких свого часу називали членовози. Зібрались би вже всі ці членовози і оперативною групкою так би виїхали в сторону Росії, там, де їх не факт, що з радістю сприймуть, але нам буде так легше. Може, тоді нас вже залишать. Ось, ребята підказують, що ми від Майдану 2,5 кілометри. Я надію, що скоро будемо на місці і все пройде спокійно. Їдемо далі. На рахунок тітушок, то зараз з'явилася така цікава інформація, що ребята, які їх вважали просто гопниками з Троєщини, почали по-іншому вдягатися, тому що їм не подобається, коли їх вважають за тітушок. А от на Вікіпедії, де вже з'явилося саме слово «тітушка», говориться те, що така поговірка про них – «плох тот гопник, який не мечтає стати тітушкою». Ось така створена ціла в Україні завдяки прізвищу суто українському одного спортсмена. В 2013 році з'явилося нове поняття про людей. Але я думаю, що і ребята зміняться, коли ми переможемо і змінимо взагалі систему, змінимо владу в цій країні і політичну ситуацію. Все,
Ось нас зупиняє працівник ДАІ. Я зараз до нього звернусь на... Роботи. Доброго вечора, представтесь, будь ласка. Ви в прямому ефірі. А хто водитель? Протягніть чуть-чуть так. Що відбувається? Представтесь, будь ласка. Так що нас видно. Протягніть чуть-чуть далі, будь ласка, тому що нас... Ось нас зупинили працівники ДАІ, ось іде цілий майор. Доброго вечора, представтесь, будь ласка. Доброго вечора. Спільно ТВ, ви в прямому ефірі. Я хотів би, щоб ви представились і почути від вас причину зупинки автотранспорту. Заступник командира батальйону, майор міліції Гончарин. Причина. Для того, щоб зупиняти транспорт в Україні, ви маєте назвати причину для цього. І після цього вже вимагати якісь інші документи. Заходи за масовою участю громадян. Ми перевіряємо всі автомобілі, наявність перевозимо вантажу. Да. Добре. У нас дрова, хлопці і їжа. Документи є на вантаж? Ні, там це ж особисто. Це таке. Ну як? Де в гараж? А куди ви везете? Люди, а ви що не знаєте, куди їдуть такі машини? Ну, звідки я знаю? На Майдан, хлопці, кажемо, як є. Людям обігріватися, це ми хочемо. Якщо у вас є погодження з Київською міською держадміністрацією, будь ласка, якщо ні, то ми вас не пропустимо. А яке погодження? Згідно якого положення? А з якої цілі ви туди їдете? Передати людям. Передати людям до Це... Вони мерзнуть там. Вони мерзнуть, ми хочемо нагодувати їх. Веземо хліб, веземо дрова. Я розумію, якщо немає погодження... Погодження якого? Будь ласка, згідно якого? З якої цілі ви туди везете? Ні-ні-ні, згідно якого? Згідно якої постанови, згідно якого документу потрібно вам погодження? Будь ласка. Ну ви хочете від нас почути якісь документи. Згідно якого ви вимагаєте їх? Будь ласка, ну... Розкажіть нам. Ну, а згідно чого ви туди їдете, якщо везете? Як згідно там чого? Там і так сміття вже повністю. Ні, так це не сміття. Ні, ну чекайте, просто сміття вас, а ми не сміття веземо. Ви називаєте хліб український сміттям? Ні. Чи що? Так перевірте, будь ласка, вантаж. Так. Дрова є, є хліб. А, ну, в оцій машині хліб. Згідно чого ви можете дрова. Заборонити людям перевозити дрова? Які? Кого? Дрова? Назбирали. Вдоль дороги назбирали. За місто. Вдоль дороги збираємо. От бачите, збираємо. Будь ласка, який саме потрібен документ від КМДА погодження і згідно чого він видається? Ви можете мені назвати ці документи? Вантажник автомобілів, справжній місто. Видається погодження. Державна адміністрація, міського. З якої до якої години це діє? Цілодобово. Для якого конкретно транспорт? Ні, чекайте. Є товаротранспортна накладна. Так це не об'єкт. Який це об'єкт? Документи на вантаж. Ми на об'єкт їдемо. Ну а куди? Ми їдемо передати людям дрова для обігріву. Вони мерзнуть. Також у нас хліб є. Хліб. Їсти люди хочуть. Ви ситні взагалі люди? Вас кормлять? Годують? А там люди там голодні. Можливо. Це онлайн-трансляція, нас бачить зараз Європа, нас бачить усі. Так, я вас слухаю. Шановні. Добре, я... А можна побачити ваше посвідчення? Покажіть, будь ласка. Я вам покажу, тільки не на камеру. Ні, без проблем, я в іншу сторону відверну камеру. Тиренко Сергій Іванович. Добре, дякую. А можна ще таке питання? А чому ви саме тут знаходитесь? У вас є план розташування, що ви маєте тут згідно плану знаходитись? Чи у вас є, не знаю, як у вас там той документ? Так, є. Ви можете його продемонструвати? Ні, вам ні. Чому? На якій підставі я вам маю продемонструвати? Згідно закону про міліцію. Будь ласка, якщо ви мені не вірите, можете надати письмовий запит, вам дадуть відповідь. Ні, він не представиться, шановний. Ні, він представився, він представився, шановний.
Ну я розумію, грузовий транспорт на основі там є. Це ж не грузовий транспорт. Міліція наша доблесно нас береже, продовжує чинити перепони, не пускати дрова та інше. Потрібні речі для Майдану в центр. Іди там. Бачиш, бігом сюди, ну бігом. Алло, пане Юрію, я перепрошую. Ось тут я знаходжуся, яка це вулиця? Володимирівська. Так? Володимирівська. Тут два майора МВС зупинили транспорт з дровами і хлібом для Майдану. І не пускають далі. Вони не могли випадково під'їхати. Зараз я вам точно скажу адресу. Це перехрестя вулиць. Так, де ми стоїмо? О, ось є адреса. Велика Житомирська 5. Да. Добре. Дякую. Міліція нас продовжує не пускати. Зараз ми перезвонили на народному депутата. Він під'їде хвилин за 10. Може, посвідчення народного депутата їх переконає в тому, що не варто створювати такі перепони. Ми знаходимося на вулиці Велика Житомирська біля 5-го будинку. Продовжуємо стояти. Зараз я ще зателефоную, щоб нас приїхали підтримати активісти Автомайдану. Я думаю, що вони оперативні. Ніхто нічого не порушував. Чому зупинили, вони чекайте, толком не можуть пояснити. Ну як не можуть? Як не... Ніхто нікого не затримує, їдемо і все. Документів на вантаж немає в них. Як немає? Так що? Немає. Це в мене здачу везуть. Я маю виписати документ, куди що везуть? Здачу. Куди везуть? На мене вони здачу. Чому туди везуть? А я буду там... Якщо ким да, дасть дозвіл, будь ласка, везіть. Шановні, я вирішаюся. Ви самі прекрасно розумієте. Що за приколи починаються? Скажіть. Ну, на мені які приколи. На якому? Хто вам дав таку приколи ці машини? Ці машини, яка різниця, дівчина? Короче, дзвони, пускай преса туди приїжджає. Я свічу перед... Та ми в прямому ефірі. Ні-ні-ні, спокійно. Так, не знаю, преса... Люди пекають свічі проти мову. Люди пекають телевізори, бути з зірками, не тут не вопрос. Ну вони вже є зірками. Ну, зараз... Набери мені медведя. Скажіть, будь ласка, чого вам там хлопців п'яних тільки що затримали, їх відпустили, а ви нас тримаєте? Можете відповісти на це запитання? Хлопці міліцейські. Алло, привіт, Спільно ТВ, дивись, Велика Житомирська 5. Затримали транспорт з цим, з дровами і хлібом, 4 машини. Затримали працівники ДПС, вимагають якогось незрозумілого документу від КМДА. Хто вас вимагає перевіряти? Правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху. Алло, добрий вечір. Спільне ТВ. Смотрите, їхав з машинами, 4 машини з хлібом і дровами для Майдану. Нас остановили на Большой Житомирской 5 ДПС. Ну, дайте документи. Алло,
на 57, на 56. Чего толком хотят, сами не знаю, дальше не пускают. Подъедьте нас, поддержите. Сейчас, секундочку, я найду кого. Ось, будь ласка, це юрист. Візьміть трубочку, будь ласка. 57, напрямку 500. Наберіть, мені фото, вот СШД, Женю наберіть. Секундочку. Зараз спробую до іншого підійти. Так. Машину, це вони на цій машині поліції? Так. Будь ласка, юрист, візьміть трубочку. А чому ні? А чого я маю брати трубку? Ну чекайте, ви маєте право затримати. Вас зараз проконсультують, що правильно має бути. Я не потребую консультації. А, ну проконсультуйте мене тоді, згідно якого документу. Ні, не хочуть брати трубку. Я побрав дорожню групу, повинні бути документи на перевозний вантаж. Так який це вантаж? Це не вантаж. А що це таке? Хорошо. А що це таке? Хорошо. Який це вантаж? А що? Це гілляна збірана вдоль дороги. Оце вантаж? Людям, ні. Який вантаж? Це не вантаж. А який вантаж? Що називається вантажом і перевищує? Машина пуста? Ні, звісно не пуста. А хліб це вантаж? Звичайно. Ну, і що вам на хліб? На бачек? Я зараз випишу чек. Будь ласка. І ви пропускаєте. Куда ви везете? Ви зараз товарні чеки випишете? Куди? Випишу чеки. Їм треба скільки чеки? На 4 машини. На 3. На 3. На три, то що є так эти? На три машини. Сейчас будет на одну. А на хліб є накладна? Сейчас пропускаю на машину. На машину з хлібом, на яку я накладна, зараз її пропускають. Покажи на хліб. Сейчас провезе, потом секунд. Слухай, так шеф, зараз зупиняємо першу машину, треба покажу тебе документи или что? Стань, пиши, що ви перевіряєте. Добре, я Я не буду кожному паяти. Кожному я не буду. Так, ну де машина з хлібом? Де? Перше. Іди сюди. Проверяй. Проверяй, іди сюди. Іди сюди, проверяй. Ідемо по машину провірити з хлібом. Машина теж з хлібом не стоїть. Добре, зараз. Спокійно. Респондента в камеру, ты тебе подумаешь, что ты дашь. Нет, ты что бы надо в инфоцентре. В Україні вже не можна просто дрова збирати, в нас міліція береже. Лісом. Так, звісно. Зараз підійдемо, точно подивимось, що це за автомобіль. Ось номерний знак, 2783. Ось інші працівники ДПС, а тут якісь нас незрозумілі люди, спостерігачі, напевно, просто. Вони не знімають, вони не потрібні. Ага. Ну, таксі підходить трішечки, 03 номер починається. Ага, нас якісь явно незрозумілі люди тут розійшлися. Давай їх на камеру. Вирішили відійти. Ага, тут явно ще одна машина. Ось цікавий автомобіль такий, 8838 АТ. Вам мало в стороні церкви, то що ви у церкві тут робите? Де? Які церкви? Що це за церкви? Чому машини стоять? Ви їх затримуєте? Ми не порушували дорожнього право дорожнього руху, це точно. Тут не можна проїжджати їм, так? Вантажним автомобілем, звичайно. Яким чином доставляється в центр їжа, вода, магазини пив? Ну, які магазини ми пив? Взагалі, я вас питаю, яким чином туди заїжджає машина? Я вже питаю, хто покаже накладну, покаже шляховий лист, що це якийсь завод. Зараз ми? Ну так.
Машина з хлібом, на якому основанні зараз машина з хлібом завтра? Вона має... Який магазин вона обслуговує? Вона везе мені додому їсти, я багато їм. Хліб везе мені. Богораді. Ну так, будь ласка, пропускай. Є, сідьомте, подивитись. Є накладна на хліб, що за приколи? Мені вказано, що він залишить раз. А він не має вказаний бути. Я його попросив, як друга, мені додому хліб привіз. Чи я маю... А я отакий дурний, я хочу, щоб мені привезли вантажний. Це не вантажний. Перегрузіть, будь ласка. Мікроавтобус не являється вантажним автомобілем. Це ваша особиста думка. Це моя особиста думка. Звідки вас... Хто це вам вже таке дав доручення підзатримувати? А що? Це відповіді Павла Прокурова. Хочеться там Острика Шушені, мабуть, так, вечором? Ні, я бачу хочу. Ну якщо хочете відпочивати, йдіть своєму. Я вас що тримав, ви саме. Як ви не тримаєте, то все, машини можуть їхати. Я вас зупиняв. Машини можуть їхати? Я вам пояснив. Я питаю, ви не тримаєте, значить машини мають право їхати. Я до вас не звертався. Машини мають право їхати. Дайте відповідь на пряме питання. Я питаю, машина має право. Ну ось машина проїхала, чому ви її не зупиняєте? Ага, вона вже звідти, так. Це просто пиздец, слышишь? Ты не знаешь, как Можливо, ваше начальство, не знаю, може ви зможете пояснити, чому нас зупинило? Начальство, вони дійдеться керівництво, знаходиться на керівництві. А скажіть мені, будь ласка, хто вам дав наказ знаходитись саме тут, на цьому перехресті? Пане сержанте, ви саме нас зупинили. З якої цілі? Я вас не зупиняв. Як? Ви саме? Я не зупиняв. А хто нас зупинив? Ви саме тут, попередній патруль нас зупиняв. Ви нас не зупиняв, ми можемо їхати. Я вас ми можемо їхати. Ви нас не зупиняли, ми можемо. О, ще хтось під'їхав. Ще один автомобіль з ДАІ. О. Машини всі познімають чітко. Угу. 20-36. Вони просто під'їхали, чи не дорожній лес співпав. Сидіть, це питають. Він впаде у всіх це. До чого начальник зразу? Ні, а я перепрошую, товариш. Тобто ви нас не зупиняли, ми можемо. Молодший сержант, а згідно якого документу ви тут знаходитесь? З якого? Згідно якого документу ви саме тут знаходитесь? Ваш постового. Так? Да? Да. Продемонструйте його, будь ласка. А чому це я вам повинен його продемонструвати? Тому що я журналіст, і я при виконанні своїх обов'язків маю право. Журналіст, маю так право на виконання. Представтеся, покажіть документ. Будь ласка, покажу вам документ, без проблем. Ось, будь ласка, мій документ. Можете мені світити? Може, є в мене? Сюди, будь ласка, можна? Володимир. Карагяур. Не переживайте. Да, Толік. Да. Та є, є. Тут нас тримають. Хто вас тримає? А, ми можемо їхати, так? Да? Хто вас тримає? Ні, вам ну чекайте. Вам до керівництва підійдіть, запитайте в керівництво. Вам керівництво що відповідає? Велика Житомирська 5. А хто керівник? Да. Давай. Ви підійдіть, щоб кореспонденти прийшли з камери. Так, йдемо. Де той майорчик? Він вже знявся? Все в порядку. Да нет, не все в порядку. От міліція остановила, непонятно почему. Хто є керівником тут? Так, товариш майор, зараз спільно ТВ, я Володимир Карагяр, журналіст. Конкретний коментар, чому ви зупинили ці автомобілі. Я не почув конкретно. Я конкретно вам тобто машини можуть їхати. Машини можуть їхати. Машини можуть їхати. Двічі вже запояснюють. Двічі. Добре, що ви будете їх тут тримати всю ніч?
Вам вимога яка була? Припинити порушення, все. Ага, ну тобто зупинили, припинили порушення. І ви будете з ними всю ніч ночувати тут? Які в мене питання? Ну, вам що їм робити? А чого ви тримаєте машину? Ти ж поясни. На яких основах? Затримали, затримали. А що затримали? Припинили порушення. Яке саме? Яке правило дорожнього руху? Яке правило дорожнього руху? Змінив заборонений центр. Де? Який вантажний? Вантажний. Це вантажний? Да. А грузовий автомобіль, розрішена маса вище 3,5 тонн. І ще раз, я не прав в этом. Это маса, розрішена максимальна маса вище 3,5 тонн. Да или нет? Это не грузовий автомобіль. Йди до інспекторів. Ще раз, ви говорите ерунду. Тобто вони перевіряють документи і ми спокійно їдемо, правильно? Все, звертайся на машину. Та ні, вони відсилають до вас. Ну тільки що молодший сержант відслав до начальства. Якими саме? Це вас не стосується. А треба сидіти. Чому це? Ага. Тобто. Ну за добре йдемо, значить, до. Почекай, почекай. Значить. Автомобіль є вантаж, документів немає. Ви ж не пропустили документи. Ага. Я пояснив нормально, немає документів на вантаж. Документи на вантаж, які пропустили. Накладна, я не знаю, де. Це мій личний друг. Це наш личний друг. Так, я їду, але це мій личний друг. Ви могли б представити? Я розумію, але ж такі поправки в цьому другому. Якщо не знаєте, тоді навіщо сидіти? Я ж вам пояснив. Що вони кажуть, що це мої друга. Ну я не знаю, що це ваші друга. У вас є інформація, що хтось десь вкрав дрова? Депутат України – це орган законодавчої влади. Бочаренко Сергій Іванович. Посвідчення я показував вже. На відео я не буду показувати посвідчення. При виконанні обов'язку. Так, на відео я посвідчення показую. Чим це підтверджує? Ми два народних депутатів. Я розумію, а куди ви везете цей? У себе на роботу. Так, де ваша приймальня? На Майдані? Це наше приймання. Ми там приймаємо громадян. Ви депутат обрані в місті Києві. Яка різниця, куди ви везете? Скажіть, будь ласка, для вас особисто. Для нас особисто. Якщо є погодження від КМДА, що ви завозите туди якийсь непонятний вантаж, будь ласка. Ну, які погодження? Ви свою діяльність відповідно до закону. Яке погодження? Від кого? На основі чого? Від кого? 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 Від Ну, на підставі чого ви везете на Майдан, ну це я не знаю, для чого. Свою прийомну, ніхто там палатку прийомну. Ми обігріваємо приймальню. Приймальня там розташована, бачите, намет такий. Народні депутати розташували там намет. Купили дрова і веземо. Будь ласка, можете перевірити, чи там нічого, дрів нема. Давайте почекаємо, під'їде слідчий оперативна група. Пусть палатку приїжджає. Мою власність. Так, зараз підписаємо. Ви розумієте, що ви проводите ваші дії і вимоги? Чому? Так от, любу машину. Які повинні пред'явити документи на перевозивий вантаж? Я вам пояснюю, що це мій вантаж, я ж посвідчення. Потримайся тут. Ми скажемо, господар тут, бо які питання можуть бути? Я які документи можуть бути? Я відкрив приймальню сьогодні на Майдані. Стоїть намет, написано «Моя приймальна». Я там обігріваюся, сижу сутка. Це дрова везуть мою приймальню. Які питання є? Який вантаж, які документи повинні пред'являти? У лісі нарубали дров,
Привезли сюди. В лісі не можна. Купили ми дрова. Купили, будь ласка, документи, якщо. Ну, яким чином ми представимо документи? Ну, яким чином заготівку? Ви знаєте, заготівку заробітку. Накладна, чек. Яка накладна? Все, що завгодно. Я збирав все літо і передав народним депутатам. Хлопці, сідайте, машина поїхала. Я сідаю за руль, хай зупиняю. А ви визивайте сотню, зараз викинемо разом з машиною. Давай, ні, сідайте, депутат, за руль, ти знімається, все. Добре. Першу машину супроводжає. Пошліть. Це четвертий, хай йде вперед. Ходять. Значить, ми зараз сідаємо в машини. Будемо їхати. Зараз народні депутати сідають за кермо, і ми їдемо далі. А більш ніхто не сідає? Я не знаю. А ну чекай, зараз запитаємо. О, міліція перекриває дорогу. Ось так, дуже спокійно, ми проїжджаємо. Стій. Міліція чинить перепони. Я повертаюсь туди. Ось тут така ситуація, міліція перекриває дорогу, не зрозуміло, згідно якого ми самі ось просіли, посидимо трошки на цьому, на автомобілі. Ось працівник ДПС тут. Ти що робиш, блін? Нічого не робиш. Чуть під машину не толкнув. Ти не міняєш, чи давай під машину не толкнув. Перескочення пресі. Які пресі? Давай. Сторону станьте, не мішайте. Ви порушили. Ось дуже спокійно машина проїжджає. Давай. Машина третя проїхала. Я повертаюся в автобус. Швиденько по машинах. Ось далі перешкоджають. Ось вони просто тут екшен прямо влаштували. Дай машину! Ось хлопці показують. Вивертайся, тримайте її! Тримають машину. Далі пішли. Ми швиденько сідаємо в автобус. Машини пішли. Що там зараз відбувається. Значить, намагалися три машини перекрити дорогу. Зараз ми стоїмо на... Ось працівники міліції продовжують спробу перекрити дорогу. Зараз я спробую вийти це вам показати. Блокірують машину! Блокіруйте машину! Строєні машини з хлібом не пускають на майдан! Держіть його! Давай! Ось машини проїжджають.
Так, це свої, це свої. Це свої дома. Я поїхав далі з машинами. Були спроби перекрити машинами доставку. Ми їдемо далі. Самі вантажні автомобілі поїхали трошки вперед. Ось ми під'їжджаємо до Європейської площі. А ні, це сам Майдан. Все, ми прорвалися. Зараз я спробую повернутися, подивитися, що там відбувається на Михайлівській площі. Все. Спільними зусиллями, дякуючи народним депутатам, дякуючи просто людям, які зупинилися, допомогли блокувати автомобілі ДПС, ми змогли прорватися до Майдану. Ось ми вже на Майдані. Так, да. Вже на місці. Ми заїжджаємо. Ось так. Я виходжу з автомобілю. Ми доїхали. Зараз спробую скласти свої речі. Перепрошую, зараз ми повернемось туди, до міліції. Прошу за відсутність картинки якийсь час. Нагадаю, добрий вечір тим, хто приєднався до нас. Була спроба зі сторони ДПС блокувати доставку дров та хліба на Майдан. Ми прорвалися з великою житомирською силою. Допомогли люди. Ой, перепрошую. Все. Дякую. Зараз я повертаюсь на сюди, на Михайлівську площу, зрозуміти, що там відбувається. Як такого конфлікту з міліцією не було, але вони спробували перешкоджати доставки їжі та дров на Майдан. Причому, коли за кермо автомобілі сіли народні депутати, вони почали блокувати автомобілі вантажні оперативними автомобілями, службовими, тобто. Зараз я йду назад, повертаюсь на Майдан. Ой, на Майдан. Перепрошую, на Михайлівську площу. Подивимося, що там. Там залишились наші кореспонденти, не знаю, чи вони ведуть на іншому каналі зараз трансляцію. Перепрошую, я зараз не можу читати, коментувати ваші питання. Дякую. Нагадаю тим, хто тільки приєднався, це спільно ТВ, ми супроводжували колону автомобілів з дровами і хлібом для Майдану. Нас зупинили працівники ДПС, які фізично службовими автомобілями намагалися перекрити дорогу автотранспорту на Майдан, причому що нам допомогли прості перехожі заблокувати їхні автомобілі, і ми об'їхали, змогли доїхати спокійно на Майдан. У кого є які ідеї, пишіть
на спільне ТВ, собака Gmail, спільно.тв, собака Gmail.com. Підтримуйте нас, заходьте на наш сайт. Ми ведемо, продовжуємо вести онлайн, цілодобову онлайн-трансляцію з Майдану, а також окремі включення з різних цікавих подій, як ото зараз. Значить, все спокійно. Ось нам на зустріч іде група депутатів і людей. Ви в прямому ефірі прокоментуєте, чим закінчилось, що сталося. В прямому ефірі чого? Спільно ТВ. Це кореспондент, який супроводжував нас спочатку, коли почалося з почтової кошики затримання. Автомобілі, які снабжають Майдан дровами, були затримані працівниками ДАІ на вулиці Великий Житомирський 5. Тому ми вимушені були втрутитися, роз'яснити працівникам ДАІ їхні права, обов'язки. І вони, на жаль, не відреагували на зауваження народних депутатів і почали чинити фізичний тиск, в тому числі штовхати там мене в груди і тому подібне. І ми вимушені були об'їхати їхні автомобілі, які сьогодні три автомобілі. І в такий спосіб доставити ми на Майдан. Доставили хліб і дрова для того, щоб підтримати. Ну, дякуємо народним депутатам. Ви все бачили в прямому ефірі. Ми були з ними з самого початку. Цих майорів, один з яких Анчаренко, здається, Сергій Іванович, заступник. Командира батальйону, ось поруч зі мною Толік. Так, коли я згідно 5 статті закону про Україну вимагав у них маршрутного листа, вони мені всі порадили лікуватися. Замість того, щоб показати присвій маршрутний лист. Маршрутний лист, який у них має бути, де вони повинні стояти там. Вони деякі були без жетонів, в принципі багато їх було без жетонів, що мені кинулося в око. Спочатку нас зупинив один екіпаж. Він від'їхав, коли ми почали вимагати якихось пояснень від двох майорів ДПС. Вони почали вимагати дозволу від КМДА на провезення вантажів. Хоча ці вантажівки являються легковим автотранспортом, бо вони легші, ніж 3 тонни 750 кілограмів. Коли за кермо сіли народні депутати, блокування транспорту почалося просто автомобілями службовими працівників ДПС. Машини їх об'їхали. Прості перехожі. В той час, коли прості перехожі допомагали блокувати машини ДПС. Мене самого майор мало не побив, мені здається, коли я присів на автомобіль його. Бідний переживає, що я пошкрябаю. І він буде за це звітувати. Ну що ж, з вами Спільно ТВ. Не забувайте про нас, підтримуйте нас. Заходьте на наш сайт, читайте на новіші новини, дивіться нас цілодобово. Я думаю, що ми наріжемо це відео, воно буде в доступі на нашому сайті. Збережи. Да. Як онлайн, і зараз ми ось повертаємось на Майдан. Напевно, якщо вже так склалось, напишіть мені, чи хочете ви прогулянку по Майдану, в КМДА, по палатках. Якщо треба, я з великим задоволенням вам покажу, що зараз відбувається на Майдані. Але саме головне, спільними зусиллями ми виконали це. Майдан буде зігрітий, нагодований. І ви бачили в прямому ефірі на Спільно ТВ черговий екшен, влаштований нашою владою. Нашою доблесною міліцією. Ну, за міліцію я взагалі мовчу. Да. Коли людина, яка нас зупиняла, молодший сержант, мене направляє до майора, свого начальника, а той каже, а я нічого тут не робив, я ж взагалі зовсім з інших причин. І що саме цікаве, були незрозумілі особи, які стояли там.
Тому, будь ласка, прошу вас, відпочіться, чи робити прогулянку Майданом, чи будете ви нас дивитись. Питайте, що хочете побачити. Ось саме ці автомобілі. Зніми лампочку. Зараз їх... А, їх вже розвантажили. Спокійно. Ось. І ось Майдан собі живе, гріється, працює і стоїть за те, що ми... Щоб ми жили в такій країні, в якій міліція чинить зовсім по-іншому, ну як же образно сказати. Ну це взагалі, ну безпреділ повніший. Пішли. Пішли далі. Що, зробимо маленький обхід Майдану? То не я. Зводиш ти в прямому ефірі. Ось наш чудовий Майдан. Це містечко в містечку. Ось такі тут кукли. Місце, де нема міліції, до речі. Так, да, до речі, коли ми ходили... Тут є внутрішня міліція Майдану. Коли ми ходили в парк, де стояв антимайдан тітушки, то там було дуже багато міліції, вона, напевно, охороняла її, бо боялася, щоб вони парк не зламали. Скоріше, щоб не повтікали, мам. Так, скоріше навіть, щоб не повтікали.